Триває ранковий ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і щоранку ми запрошуємо вас до голосування на сайті radio.nv.ua. Сьогоднішнє запитання про Телеграм. Росія оголосила Павла Дурова в міжнародний розшук і заявила про роботу українських спецслужб у Телеграмі. Чи це покращило ваше ставлення до цього месенджера? Варіанти. Якщо Телеграм тепер працює на нас, то, звісно, покращило. Варіант номер 2. Довіряти не буду, але ставлення трохи покращилося. Ну і варіант номер 3. Ні, бо це схоже на операцію прикриття спецслужб Російської Федерації. Голосуйте на сайті radio.nv.ua. Ми ж будемо розбирати і чергову масовану атаку, ну і втрату напередодні українського F-16. На зв'язку з нами директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку всім. Отже, є уже заява від президента Зеленського, що сьогодні вночі росіяни під час удару застосували понад 70 ракет, значна частина з них балістичні, ну і ще понад 280 ударних дронів. По результатах, що ми бачимо? Ну, по-перше, чи то Іскандером, чи то цирконом знищити приватний будинок під Кривбасом моїм рідним, в Радушному, де жила багатодітна родина, і де майже вся родина загинула. Поруч склався ще один приватний будинок. Завали там розбирають. Ну, далі. У Києві ринок на Почайній згорів. Ну, теж такий, значить, що самі росіяни писали, що вони, пробачте, знищили якісь авіабази, склади з боєприпасами, якісь іще штуки. Ну, от виходить так, що приватний будинок з багатодітною родиною, або базар, на якому книжками торгували, або там ще якісь об'єкти. Можливо, ви побачили щось іще особливе під час цієї атаки, крім того, що, ну, вони чітко розмазали, що називається, цілі по всій території України. Співчуття загиблим, насправді, тому що тут треба зауважити, що Росія вкотре б'є по цивільних, і за останні атаки по території України дуже багато цивільних загинуло внаслідок роботи ворожих ударних засобів. Знов таки, давайте зауважимо, що це про їхню точність. Тобто, коли прилітають з похибкою в 5-4 кілометри ракети, це відповідно характеристики ракет, які ворог застосовує. Вони намагаються швидко адаптуватися і масштабувати виробництві потужності. Відповідно, страждає якість, і відповідно є певні проблеми щодо можливості застосування так званого високоточного озброєння. Водночас треба зауважити, що сьогодні був масований обстріл всієї території України. Зауважена кількість президентом ракет. Треба зрозуміти, що та велика кількість балістики була застосована прифронтова прикордонна зона. Відповідно, застосовувалися модернізовані ракети класу С-300, використовувалися Іскандери, використовувалися циркони. На що це нам каже? Про те, що ворог намагається усіляко залякати Україну, підтверджуючи статус, що у нього ще достатньо ракет. Відповідно, треба казати про те, що ворог тривалий час здійснював удари по центральній частині України. Останні прильоти дронів у Львів, якщо пригадати, були 27 травня, 13 травня. В лютому фіксація була. І, відповідно, треба казати про те, що ворог розраховував на те, що тривалий час, стиснучи на Київ, він в надії того, що українці передислокують більшість своїх систем протиповітряної оборони до центральній частині, і, відповідно, голять захід регіону. Тому тут треба казати про те, що ворог намагається якомога сильніше тиснути, і, відповідно, розраховуючи в такою купою ракет, треба розуміти, що будуть наслідки, тому що є збиття, є перехоплення, відповідно, уламки падають і призводять до безпосередньо тяжких наслідків. Знов таки треба казати про недостатню кількість систем протибалістичних, і треба казати, мабуть, вже про системи протиракетного захисту, тому що якщо подивитися на нещодавно прилюднену інформацію щодо наявних комплектуючих ракет ЛРШ, то тут треба зауважити, що
велика кількість білоруських комплектуючих, достатньо велика кількість російських комплектуючих. Це про те, що я постійно наголошував. Треба боятися не західних комплектуючих російських зброї, а треба боятися російських і білоруських комплектуючих, тому що це означає, що ворог диверсифікував ризики і локалізував виробничі потужності. Давайте нагадаємо, що на території Білорусі є близько 14 підприємств, які займаються виготовленням електроніки, навіть електроніки старих радянських зразків, яке забезпечує російську зброю не тільки ракета, а й авіацію, і інші засоби великою кількістю комплектуючих. Так, ну і ще одна деталь сьогоднішньої масивної атаки. Якийсь засіб ураження аж на 80 кілометрів залетів на територію Польщі. Да, там, значить, піднімали F-16, потім локаційно ціль була втрачена. Ну і в полі біля села Тарговиська оте щось упало. Місцевий мешканець уже розказав якомусь із медіа: чорт забирай, за все наше життя такого ще не чули. Скло ледь не вилетіло. Ну і вибух відчувався як землетрус, ніби бомба. В результаті, що помітили на місці, посеред поля 10-метрова воронка, вирва, ну і там обгоріла трава чи якась рослинність, зараз важко сказати. Але 80 кілометрів щось потужне на територію Польщі, це ж не може бути аж настільки неточність, пробачте. Ну, давайте почнемо, мабуть, з того, що це для Польщі, для розуміння, що це вам не бити українських жінок або чоловіків, відповідно. І треба казати про те, що насправді така загроза є не тільки для Польщі. Давайте пригадаємо, нещодавно Румунія перехоплювала ударні безпілотники. Відповідно, треба готуватися до таких загроз прикордонним до України країнам, готуватися до того, що Росія буде застосовувати 1-2 ракети для залякування безпосередньо при кордоні до території України, ту ж саму Польщу, Румунію. Тому я би казав про те, що тут постає питання, чи здатна система протиповітряної оборони Польщі реагувати на такі загрози не лише авіацією, а і системами протиракетного або протиповітряної оборони. Так, ну і про українські діпстрайки. Таки уже свіжі відео з'являються. Сарапул – це Чувашія, значить, чувашською мовою це означає назву риби стерлядь, але це в Удмуртії, і там, власне, розгорівся Wildberries, таки пожежа почала активізуватися. Крім того, значить, Пенза, там Wildberries, ну, принаймні, один з найбільших, до речі, принаймні половина цього величезного складу точно охоплена полум'ями, теж красиво виглядає як вулкан, плюс порт Тамань, це те, що було, це теж там фіксуються пожежі, це те, що було зроблено сьогоднішньої ночі. Робота по Wildberries – це якраз наша тактика показати росіянам, що або вони щось роблять зі своїм пристарілим карликом кремлівським, або їм не буде на чому заробляти, в тому числі на китайському імпорті. Якщо ви подивитесь на канали російських зет-блогерів, то побачите, як вони збирають на інструмент, вони збирають на фонарики, вони збирають на різний одяг для своїх військових, який зручний, західний зручний, тому що російський не такий зручний. Відповідно, треба зрозуміти, що всі ці постачання відбуваються через саме такі продакт-маркети, і відповідно треба казати про те, що це є теж канал постачання великої кількості засобів, які потребує сил агресора. Відповідно, треба пригадати, що Росія знаходиться під санкціями, і вона не може напряму закуповувати, наприклад, якісь комплектуючі. Відповідно, роздрібна торговля дозволяє їм диверсифікувати ці ризики і через підставних осіб закуповувати велику кількість різноманітних комплектуючих, які потім опиняються в російських дронах або в будь-якій російській техніці. Тому такі складські приміщення, як Wildberries, Озон, вони всі підпадають під категорію логістичних шляхів для забезпечення сил агресора.
Ну, тобто це точно легітимна ціль. Тепер давайте повернемось на пару днів тому. Повітряні сили повідомили, що на борту F-16 під час бойового виліту склалася позаштатна ситуація. Пілот катапультувався, його успішно евакуювали і доставили в лікарню для обстеження та діагностики. Зв'язок з винищувачем було втрачено під час перехоплення пілотом російських повітряних цілей на одній з ділянок фронту. Ця ситуація, як її трактувати цивільним? Як трактувати як війна. Добре, що пілот залишився живий, що пілот катапультувався і його врятували. Відповідно, треба казати про те, що техніка теж може давати збій, техніка експлуатується в режимі активному. Техніка потребує постійної модернізації. Давайте пригадаємо, що у нас F-16 не з конвеєра і не блок 50 або 74. Відповідно, треба казати про те, що такі проблеми можуть з'являтися. Знов таки, давайте зауважимо, гаряча фаза війни. Відповідно, ми вимагаємо від наших засобів озброєння максимальної можливості бути застосованим. Тому і зараз стоїть питання щодо отримання більш сучасних і нових літаків на кшталт Гріпена. Іде розмова про Рафалі, але водночас я би казав про те, що Гріпен буде надійною заміною більшості тих пропозицій, які поступають до України. Так, ну і тепер про українські новинки. Опубліковано відео, точніше фото запуску нового далекобійного дрону FP-1 або його версії FP-2. І, значить, Defense Express пише, що, ну, оті такі нарости, умовно кажучи, на крилах, це можуть бути додаткові паливні баки. І з таким оснащенням FP-1, наприклад, може спокійно подолати навіть більше, ніж заявлені 3400 кілометрів. Що нам розуміти з отаких, що називається, нововведень перенесення паливних баків в крила? Ну, це ж звично для великих літаків. Тепер це почали робити вже і в безпілотниках. Вертикальні стабілізатори або кілі, це називається. Якщо казати про безпосередньо появу даних засобів на даному типу засобу ураження, треба казати про необхідність збільшення радіусу дії роботи наших ударних безпілотників. Я не схиляюсь до думки, що саме в цих кілях вони використані як додаткові паливні баки, тому що аеродинаміка цього борта і відповідно складність в центровки залишків палива буде напряму впливати на маневреність і на спроможність мати стабільний курс. Відповідно, треба казати про те, що можливо ці засоби, поява цих кілій пов'язана з тим, що частина електроніки була перенесена на крило або була дооснащена засобами, які дозволяють, наприклад, протидіяти ворожим дронам-інтерцепторам, які зараз докучають активно нам. Відповідно, треба казати про те, що, можливо, це протидія навіть іншим засобам радіолокації, яка дозволяє нам, наприклад, робити наш дрон непоміченим. Водночас треба розуміти, що фотографія оприлюднена з тестових випробувань, тому тут на борту навіть може знаходитися якесь тестове обладнання, яке збирає потрібну інформацію. Зауважимо, поява трубки ПІТО, яка стоїть попереду, винесена з велика, умовно, на попереду стоїть трубка ПІТО, яка дозволяє теж отримати певну інформацію під час випробовувальних польотів. Тобто це питання того, що ставили для випробування, але зараз остаточно сказати, що от тепер точно 3400, і не від цього воно залежить. Правильно я зрозумів? Якщо дуже задача, якщо ми виносимо електроніку на крило, відповідно у нас з'являється місце фюзеляжу, і це найкраще місце розташування паливного баку для таких засобів ураження. Відповідно, треба казати про те, що, скоріш за все, це дозволяє нам збільшити відстань роботи цих дронів. Давайте пригадаємо, що 3,5-4 літра – це година роботи двигуна. Відповідно, це умовно 180 кілометрів. Розуміємо, скільки нам потрібно для того, щоб збільшити радіус з 3400, яких зараз доступний для цих дронів, до 4000 і так далі. Знову таки, давайте пригадаємо, зараз сили безпілотних систем поставили задачу працювати в напрямку створення ударних безпілотників, які будуть працювати на відстань і 5000, і до 10 000 кілометрів.
Відповідно, треба казати про те, що будь-який апгрейд наших дронів повинен не викликати запитання українців, а просто лякати росіян. О, це розумна альтернатива. Да. Ідемо далі. Розробка балістичних ракет. Про це розказав Денис Штілерман. І, значить, постановка, точніше, терміни надходження будуть залежати, балістики, власне, на озброєння української армії будуть залежати від випробувань двигуна. Отже, цитую, ми залємо двигун, поставимо його на стенд, проведемо пропалення і подивимось, як він працює. Якщо будуть якісь неточності, все це фіксуватимемо, але ми робимо все дуже швидко. Ну і зараз уже анонсовані перші тестові запуски FP-7. Якраз FP-7 розраховані для ударів на відстань 250-300 кілометрів, FP-9 – 850 кілометрів. Оці, що, не знаю, я навіть правильно запитати, це просто для того, щоб триматися в інформаційному потоці, треба час від часу повідомляти, що отут зараз буде випробування двигуна для балістики. Отак воно відбувається. Як це трактувати? Давайте, мабуть, почнемо з того, що насправді FP-7 і FP-7X проходили вже успішне випробування. І зараз можна казати про необхідність випробування вже FP-9, яка на більшу відстань. Знов таки, давайте пригадаємо ключову проблему українського ПК. Це те, що більшість виробів, які виробляються українськими компаніями, які поки вони не підтвердили свою спроможність працювати, тобто TRL став на 8 і 9, і поки вони не кодифіковані і не поставлені на озброєння до сил оборони, вони всі розробки фінансуються виключно за рахунок власних коштів або додаткового пошуку інвесторів, як ми це робимо. Відповідно, треба казати про те, що поява такої інформації оприлюднює умовно звіти перед інвесторами, перед суспільством, яке вболіває за цю проблему появи української балістики. І відповідно, треба казати про те, що це питання треба вирішувати. Є додаткові ресурси, які були допомогли, наприклад, в Сполучених Штатах з'явитися таким компаніям, як SpaceX, Anduril і іншим, тим ж самим Palantir. Відповідно, треба казати про взаємодію держави і приватного оборонного сектору для того, щоб держава була гарантом для інвесторів, що ці вироби потрібні насправді на лінії боєзіткнення, і вони будуть закуповуватися Збройними силами України. Відповідно, треба пригадати, що насправді є купа питань до, наприклад, фінансування R&D, тому що жоден чиновник не підпише фінансування розробки, в якій він не впевнений, що вона буде працювати. І відповідно треба казати, що він не боїться в тому, що вона буде працювати або не буде працювати. Він боїться, що до нього потім прийдуть з карною справою і звинуватять в витрачанні державних коштів. Це теж питання треба вирішувати на рівні депутатського корпусу, на рівні держави, для того, щоб створити зрозумілі і правильні умови для приватних виробників озброєння, для того, щоб вони могли отримувати більше інвестиційні пакети. Тому що одна справа зробити FPV-дрон, інша справа розробити балістичну ракету, розробити засіб радіолокації. Тут потрібно більше інвестицій, тут потрібно більше грошей на такі розробки. І відповідно такі інвестиції потребують гарантій з боку держави навіть на рівні закону про державне приватне партнерство. Ну, тобто, по суті, якщо говорити про правильний такий ідеальний, в ідеальному сферичному вакуумі процес розробки, то це означає, що якщо українському війську потрібна балістика, а вона потрібна, то держава хай навіть вкладеться в 3-4 розробки, з яких одна реально дуже добре полетить, інші треба буде, що називається, допиляти, допрацювати умовним напільникам. Ну і, відповідно, це не має бути суперризиком лише для розробки. А це має бути якась спільна відповідальність, бо спільно вкладаємось. Так це має виглядати? Я називаю це долина смерті, коли розробник, починаючи від отримання можливих
інвестицій або грантів від Брейвану. Брейван, до речі, тут треба зауважити, активно допомагає на рівні TRL 3.5. Відповідно, треба казати про те, що після переходу з цього режиму і виходу на 8.9, це найвищий рівень підготовки, це вже стає проблемою безпосередньо виробників. Можна було би зробити, як роблять Сполучені Штати, як зробила Британія. Вона замовила, не поставила чітке технічне завдання, оголосила конкурс. 3 компанії пройшли цей конкурс і запропонували свої рішення щодо створення балістичних ракет для України, вартість яких буде не дорожче $500 тисяч, і відповідно технічні характеристики змога летіти там на глибину 650 кілометрів. Відповідно, якщо залучено 3 компанії, відповідно це знімає будь-які претензії щодо монопольності, коли одна компанія виступає в ролі виконавця цього замовлення. Тому треба це імплементувати в українське законодавство, і знов-таки треба повертатися до єдиної стратегії розвитку ОПК для того, щоб технічні завдання безпосередньо для виробників приходили не з окопу, тому що зараз так вони приходять. Так, це набагато швидше, але водночас треба казати про гарантії, тому що більшість виробників можуть створювати продукт тривалий час, і коли вони виходять вже на доступ до експлуатації, даний продукт може бути неліквідним за рахунок того, що змінилась тактика застосування ворожих засобів нападу або інші види озброєння, які ворог використовує. Відповідно, виробник вкладав великі кошти для того, щоб зробити продукт, який вже не потрібен на лінії боєзіткнення. Для того, щоб гарантувати можливість застосування зброї, яка потрібна, треба якісні аналітичні центри, які нададуть чіткі технічні характеристики, куди рухається ворог і як буде змінюватися, наприклад, засоби повітряного нападу. Відповідно, що він може придумати для протидії нашим засобам радіолокації в X-діапазоні, які ми розгортаємо, і так далі. Тому тут треба повертатися до питання створення умовно ви це називали технологічна ставка. Я це називав технологічна ставка. В Сполучених Штатах це називається по-іншому. Тому я би казав про те, що в будь-якому випадку потрібна інструментарій, який буде функціонувати в напрямку саме допомоги виробникам зрозуміти потрібне завдання, і не було так, що зараз потрібні дрони-перехоплювачі, починають всі робити дрони-перехоплювачі. Зараз прийде осінь, у нас будуть проблеми з візуальним захопленням цілі, тому що буде тумани, будуть низька хмарність, будуть дощі. Відповідно, треба казати про те, що наші дрони-перехоплювачі, вони могли б вже мати радіолокаційну головку наведення. Але знов таки, я як розробник радіолокаційної головки наведення і засобів радіолокації кажу, що це тривалий шлях для створення власних рішень, які будуть не залежати від, наприклад, продуктів, які пропонуються західними країнами або Китаєм. Тобто, по суті, ми маємо працювати на випередження і навіть інвестувати в те, що ми чітко розуміємо, що з'явиться там восени, наприклад, або наступної весни, а краще взагалі там на декілька років. Отаке це має бути планування. Безумовно. І більше того, є певне бачення вищого керівництва стосовно того, що ми не можемо передбачати. Повірте, виробники, які активно занурені саме безпосередньо в роботу з військовими і працюють на лінії боєзіткнення, експлуатують свої продукти, треба казати про те, що ми знаємо, куди буде рухатися ворог найближчі 6, 9, 12 місяців. Зрозуміло. Що ж, дякую дуже за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил Збройних сил України в резерві Анатолій Храпчинський. Говорили і про деталі цього нічної масованої атаки. Уже є чіткі подробиці. Отож, знешкоджено силами оборони України, знешкоджено 55 ракет з 74 і 265 дронів з 284. Не збили, що називається. Жодної з ракет «Циркон» чи то «Онікс», їх було 4. Збита одна з 9 «Іскандерів», чи то КН-23. Ну і 54 з 61 крилатої ракети Х-101 та «Калібр». Шановні, зараз зробимо коротку паузу, далі новини і далі продовжимо ранковий ефір. Підтримай тих, хто тримає ефір. Одна підписка і незалежна журналістика триває. Долучайтеся до спільноти за посиланням під відео. Радіо НВ.
ми пояснимо все.